підсумок спортивного тижня у 12-му гравці на 12-му. Програма для тих, хто живе спортом, для тих, хто вболіває за спорт. Я Роман Вербич. Вітаю! Україна поступилася Іспанії у матчі за бронзу на футзальному Євро. Сині-жовті продемонстрували сміливу гру, але цього не вистачило для медалей. Жодного разу в історії національній збірні України не вдавалося перемогти Іспанію. Більше того, навіть в нічию вдалося зіграти тільки один раз, та й то у товариському поєдинку. З таким суперником нам у неділю потрібно було змагатися за бронзові медалі. Перед цим матчем, нагадаю, наші хлопці сенсаційно здолали в 1/4 команду Казахстану 5-3, а у півфіналі драматично поступились команді з РФ 2-3. У матчі за бронзу українці показали, що історія, статистика, прогнози залишаються на папері, а на майданчику все починається спочатку. Наша збірна грала сміливо, не ловила мандражу перед іменитим суперником і за це регулярно отримувала моменти біля власних воріт. Практично всі гравці основи іспанців отримали шанси відкрити рахунок, однак наш кіпер був на висоті, а також підстрахувала штанга. Але і у нас були нітрохи не гірші шанси. Виходили 2-1, вдавались проходи по флангах, а ще момент на 7-й хвилині, коли одразу кілька українців по черзі били з близької відстані, але забити не вдалося. На жаль, у рівній грі ми пропустили. Під час вводу м'яча з аута він був не зовсім статичним, як вимагається за правилами, але арбітри чи то не побачили, чи проігнорували це. У результаті Мельядо отримав пас на правий фланг і розрядив свою гармату в праву дев'ятку наших воріт. Україна одразу ж перейшла на гру з п'ятим польовим. Іспанців притисли до власних воріт, причому, коли відбирали м'яч, тільки раз зуміли небезпечно вдарити. Їх воротар Ереро влучив у нашу штангу. А в нас було кілька непоганих шансів у шотурми і Абакшина. Вільний удар, небезпечний штрафний. І забити вдалося. Корсун перехопив м'яч, вивів Чернявського сам на сам, а той не підвів 1-1. На жаль, одразу ж пропустили вдруге. Солано зліва отримав м'яч і пробив у дальній кут. На перерву пішли за рахунку 2-1 на користь іспанців. Половину другого тайму українці тримали Іспанію на її половині, граючи з п'ятьма польовими. Причому грамотно блокували всі спроби пробити по своїх воротах. А якщо удари і проходили, то не з ручних позицій і не влучні. Але забити не вдалося, хоча шанси були пристойні. А Бакшин підставляв ногу у своєму стилі. Шотурма розряджав гармату. Так тривало до 31-ї хвилини. На ній після сумнівного кутового боїзд пробив здалеку, а Цепун пропустив між ніг. І зразу ж Адольфо перехопив м'яч і вибіг на наші пусті ворота 4-1. Все в матчі, на жаль, стало зрозуміло. Гра розкрилася і стала схожою на дворовий футбол з відвертими спробами дриблінгу від українців, але змінити рахунок не вийшло нікому. Останні секунди команди просто простояли. Ось так, здобувши 2 перемоги у 6 матчах, підопічні Косенка зайняли 4-те місце на чемпіонаті Європи. Мабуть, після першого провального матчу такий результат не міг спрогнозувати ніхто. Крім того, практично в усіх матчах з топами ми показали, що можемо їх не боятися і грати на рівних. У фіналі чемпіонату Європи справді чемпіонський камбек здійснила Португалія, яка здолала Росію. Програючи по ходу матчу 0-2, португальці вдруге поспіль відіграли 2 м'ячі. У півфіналі вони зробили це з іспанцями і зрештою перемогли 3-2. У фіналі здолали росіян 4-2. Збірна Португалії захистила титул чемпіонів Європи. Це друге чемпіонство португальців. Найбільше ж європейську першість вигравали іспанці 7 разів. Чемпіонат Європи лишився позаду. Йдемо далі. На початку минулого тижня клуб АПЛ Евертон оголосив про підписання контракту з наставником Френком Лемпардом. Легендарний екс-хавбек Челсі та збірної Англії підписав контракт на 2,5 роки. Раніше Лемпард тренував дербі та Челсі. Френк прийшов на зміну Рафаелю Бенітесу, якого звільнили у січні. Команда програла 4 з 5 останніх матчів АПЛ та опустилася вже на 16-те місце. У січні, нагадаю, до Евертона перебрався український захисник Віталій Миколенко, який уже дебютував в АПЛ. Клуб «Ганза Росток», який виступає у другій Бундеслізі, оголосив про підписання українського форварда Данила Сікана. Шахтар відправив 20-річного гравця в оренду до кінця нинішнього сезону. «Ганза» у нинішньому сезоні посідає 14-те місце, перебуваючи лише у 4 очках від зони перехідних матчів. Сікан же у цьому сезоні у ПЛ провів 11 матчів та забив 2 голи. Повідомляють, що гравець не проти після сезону попросити в українського клубу повноцінний трансфер. Керівництво київського «Динамо» має намір запросити до свого клубу колумбійського форварда Матео Касьєро, який виступає за російський клуб «Сочі». За даними «Спорт-24», президент київської команди Ігор Суркіс уже встиг поспілкуватися із власником «Сочі» Борисом Ротенбергом щодо можливого переїзду колумбійського футболіста. Однак у Києві не готові платити за перехід Касьєри 9-10 мільйонів євро, тому трансфер на даний час малоймовірний. Веб-портал «Трансфермарт» оцінює трансферну вартість форварда в 3,5 мільйони євро. 24-річний Касьєра в поточному сезоні забив 8 голів в 11 матчах РПЛ. Стало відомо, яку травму зазнав український форвард Бенфіки Роман Яремчук. Як виявилося, українець травмував око на тренуванні, виконуючи вправу з гумкою для фітнесу. Гумка несподівано порвалася і вдарила Яремчука в обличчя. У Романа діагностовано пошкодження правого очного яблука.
За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, перехід Євгена Коноплянки з Шахтаря в австрійський ЛАСК остаточно зірвався. Проте сам хавбек, чий контракт завершується наступного літа, ще розраховує перейти до нової команди. Тренер Шахтаря Роберто Де Дзербі не бачить досвідченого футболіста у своєму складі. Повідомляється, що Коноплянка має варіанти продовження кар'єри в Туреччині, Польщі та Угорщині. Офіційні сайти «Динамо» та угорського «Фехервару» повідомили про трансфер захисника Артема Шабанова. Вже екс-гравець киян підписав контракт, а «Динамо» повідомляє, що це повноцінний трансфер, але суму переходу не називає. 29-річний Шабанов, який може зіграти у центрі оборони та на лівому фланзі, цього сезону в УПЛ провів 6 матчів. Загалом у складі киян провів 58 матчів, відзначився з 4 голами. Раніше «Динамо» відпустило у «Фехервар» півзахисника Богдана Лєднєва. Каталонська «Барселона» на офіційному сайті оголосила про перехід габонського форварда П'єра Емеріка Обамеянга. 32-річний гравець був вільним агентом, тому дістався каталонському клубу безкоштовно. Сторони уклали контракт до літа 2025-го. Відступні у контракті становлять 100 мільйонів євро. В угоді є пункт, що гравець може залишити клуб 30 червня 2023-го. Останнім клубом Обамеянга був лондонський «Арсенал», за який він не грав із грудня після скандалу через порушення дисципліни. Харківський «Металіст» оформив черговий великий трансфер, підписавши контракт із бразильським форвардом на ім'я Давід Даора. Сума трансферу склала 2 мільйони євро. 22-річний форвард підписав із «Металістом» довгостроковий контракт. Давід Даора є вихованцем клубу «Віторія Салвадор», який виступає у другому дивізіоні Бразилії. У 2021-му Давід відіграв 59 матчів за «Віторію», забив 11 м'ячів та віддав 5 асистів. Цей трансфер раніше як «шалений» анонсував президент «Металіста» Олександр Ярославський, назвавши Давіда швидшим за Тайсона, а його удар кращим за жажу. У Пекіні відбулася офіційна церемонія відкриття 24-ї в історії зимової олімпіади. Вона пройшла на стадіоні «Пташине гніздо», який було збудовано ще до літньої олімпіади 2008-го, яка також проходила в Пекіні. 91-тисячні трибуни «Пташиного гнізда» через карантинні обмеження були заповнені далеко не повністю. У церемонії відкриття взяли участь представники всіх 91 країн, які найближчі два тижні боротимуться за медалі на іграх. Серед учасників церемонії відкриття була й Україна. Вперше в історії прапор нашої країни несли одразу два спортсмени: олімпійський чемпіон 2018 року з фрістайлу Олександр Абраменко та фігуристка Олександра Назарова. Головний тренер збірної України з біатлону Урош Велепець прокоментував позитивний тест Олени Білосюк на коронавірус напередодні Олімпійських ігор у Пекіні. Боялися цього з першого дня. Пішов ефект доміно. Олену Білосюк готували практично цілий рік. Вона жертвувала цілим сезоном, щоб підготуватися до Олімпіади. Але позитивний тест. Тест Олени – це катастрофа, сказав Велепець. Черговий домашній матч «Аталанта», яка претендує на Лігу чемпіонів проти аутсайдера «Калірі», який до цієї гри перебував у зоні вильоту, не вдався. Всі біди на господарів упали на початку другого тайму, коли гості відкрили рахунок, а через 3 хвилини з поля вилучили аргентинського голкіпера «Аталанти» Хуана Мусо. Команда з Бергамо не опустила руки і навіть зусиллями Паломіно зрівняла рахунок, але розвинути успіх чи хоча б втримати нічийний результат «Аталанті» не вдалося. Малиновський відіграв увесь матч, а команда Джан-П'єро Гасперіні не змогла виграти у третьому матчі поспіль та залишила топ-четвірку турніру таблиці. До слова, коефіцієнт на перемогу «Калірі» був 10,3. Футболісти Волині знову приступили до роботи після того, як через масову захворюваність у команді пішли на невеликий карантин. 4 лютого хрестоносці пройшли медогляд, а також провели ПЛР-тестування на коронавірусну інфекцію. Всі результати тестувань виявилися негативними, а команда відновила роботу після вимушеної паузи. 8 лютого, як і планувалося, у Львові підопічні Альберта Шахова зіграють проти волошиського агробізнеса, а з 9 по 15 лютого працюватимуть у Ковалі. 15 лютого наша команда зіграє спаринг проти команди «Фенікс» під Монастир, з якою Волинь мала зустрітися ще 4 лютого. Також тренерський штаб у пошуках спаринг-партнера на 12 лютого. Старий Луцький університет поступився Рівному у першому матчі «Спарки» у суботу 5 лютого. Перші хвилини гри лучани знаходили відповідь на атаки суперника, однак згодом гостям вдалося оформити відрив. У господарів вже повністю розлагодилася атакувальна гра. Рівняни, реалізувавши низку китків, отримали солідний гандикап 9-24. Друга чверть у виконанні нашої команди була дещо кращою. Результат після першої половини гри 23-44. Старий Луцьк намагався зачепитися за позитивний результат, але не йшов кидок, а суперник упіймав свою гру. За 10 хвилин наша команда набрала всього 8 очок, а гості зуміли збільшити свою перевагу 31-64. В останній чверті команда Володимира Журжія набрала стільки ж очок, скільки за попередні 0.3. Втім, для камбеку цього не вистачило. Фінальна сирена зафіксувала перемогу Рівного. Рахунок 62-78. Найрезультативнішим у складі господарів став Швагринський – 16 очок, 6 підбирань. А вже у неділю Старий Луцьк взяв реванш у Рівного. Старт поєдинку був мало результативним. За 3 хвилини команди на двох заробили всього
3 очки. Однак згодом суперники розігралися. Завдяки 6 очкам Коровякова волиняни захопили лідерство. Втім, друга половина чверті була за командою Переверзія 14-20. Друга чверть у господарів вийшла краще. Варто відзначити капітана Федчука, який після розсічення повернувся у гру і повів за собою одноклубників. Едуард влучав, забирав підбирання та віддавав асисти. Господарі активізувалися і пішли лідерами на невелику перерву 36-33. Третя чверть була мало результативною. Команди зробили акцент на щільний захист, багато фолили і мало влучали. Не летіло у суперників іздалеку. Перед останньою чвертю рахунок на табло засвідчував невелику, але перевагу господарів 45-41. У вирішальні хвилини Старий Луцьк грав без Федчука та Юрченка. Тим не менше, їхні одноклубники продемонстрували неабиякий характер та волю до перемоги. Господарі контролювали хід поєдинку. У вирішальний момент лучани грали без замін, але довели матч до закономірної перемоги 59-54. У підсумку наша команда перемагає у групі номер 2 і впевнено рухається у другий груповий етап. Відбулася більша частина матчів четвертого раунду Кубка Англії. Евертон зумів обіграти Брентфорд з рахунком 4-1, а український захисник Віталій Миколенко вийшов у старті та відіграв 73 хвилини. Це дебютний поєдинок для нового тренера команди Френка Лемпарда. Манчестер Сіті у цьому раунді впевнено обіграв Фулхем, а Олександр Зінченко вперше цього року потрапив у заявку команди. Українець вийшов на заміну на 67-й хвилині. Це перші ігрові хвилини Зінченка у 2022-му. Український форвард Данило Сікан провів перший матч у складі ростокської «Ганзи», кольори якої захищатиме до кінця нинішнього сезону. У гостьовому матчі проти Дрезденського «Динамо» Сікан з'явився на полі на 71-й хвилині. «Ганза» потужно розпочала зустріч. До 18-ї хвилини м'яч 4 рази побував у воротах дрезденці. У час, що залишився, гості загалом і Сікан, зокрема, результативними діями не відзначались. 21-річний український нападник Владислав Супряга також дебютував за Сампдорію у домашньому поєдинку 24-го туру чемпіонату Італії проти Сасуоло. Супряга вийшов на заміну замість Габ'єдіні на 36-й хвилині зустрічі з рахунку 2-0 на користь своєї команди. Однак вже на 60-й хвилині був замінений. Замість Супряги на полі з'явився Андреа Конті, який на 63-й хвилині зробив рахунок 3-0 на користь господарів. Контракт Владислава належить київському «Динамо», Супряга захищає кольори Сампдорії на правах оренди. 24-річний український півзахисник Данило Ігнатенко, який взимку перейшов з донецького «Шахтаря» до французького «Бордо», на правах оренди дебютував за французький клуб у виїзному поєдинку 23-го туру Ліги 1 проти Реймса. Ігнатенко вийшов на заміну на 63-й хвилині матчу та був вилучений на 72-й. Його команда поступилась 0-5. У суботу, 5 лютого, відбувся матч 24-го туру чемпіонату Італії, в якому Інтер приймав Мілан. Міланське дербі на стадіоні Джузеппе Меаца завершилося вольовою перемогою Мілана з рахунком 2-1. Інтер першим відкрив рахунок на 39-й хвилині. Після навісу від Чалханоглу відзначився Перішич. В другому таймі Мілан виявив бійцівський характер і зміг не лише зрівняти рахунок, а й вирвати перемогу. Сталося це завдяки дублю Жиру. На 75-й хвилині форвард Росонері результативно замкнув удар простріл від Діаса, а ще через 4 хвилини француз красивим ударом вразив дальній кут воріт Хандановича. Після цієї перемоги Мілан піднявся на другий рядок у таблиці серії А і відстає від Інтера на один пункт. Щоправда, Нера Адзурі мають гру в запасі. У неділю 6 лютого відбувся матч 23-го туру чемпіонату Іспанії, в якому Барселона приймала чинного чемпіона Атлетіко. Яскрава гра завершилася перемогою господарів 4-2. Атлетіко забив першим зусиллями Караско. Барселона зрівняла рахунок вже через 2 хвилини після гола Альби. А на 22-й хвилині вийшла вперед завдяки точному удару Гаві. Наприкінці першого тайму Араухо зробив рахунок на табло 3-1, а в другому таймі Алвес збільшив перевагу господарів поля до 4-1. Однак Суарес швидко відіграв один м'яч. Найбільше матрасників не вистачило після цієї перемоги. Барселона обійшла Атлетіко в турнірній таблиці і займає тепер четвертий рядок. 6 лютого відбувся фінальний матч Кубка Африки між командами Сенегалу та Єгипту. Основний та додатковий час завершився без голів, а у першому таймі Садіо Мане не реалізував пенальті. Гра ж сама дійшла до серії пенальті, і Сенегалу пощастило більше. Єгиптяни допустили 2 промахи, а от Мане виправився і поставив фінальну крапку 4-2. Сенегал вперше зумів виграти Кубок Африканських націй, а Мане переміг Салаха і став найкращим гравцем турніру. Раніше на Кубку Африканських націй відбувся матч за третє місце між Буркіна-Фасо та Камеруном. Там команди, на відміну від фіналу, видали яскравий поєдинок, хоч здавалося, що збірна Буркіна-Фасо зможе легко перемогти. Команда в першому таймі забила 3 голи, проте Камерун зумів відігратися в другій половині зустрічі. Команда зрівняла рахунок, а дубль на 85-й і 88-й хвилинах оформив Абубакар. Неймовірний камбек. В підсумку Камерун переміг у серії пенальті 5-3 та став третім.
На цьому фото Майк Тайсон кусає Евандера Холіфілда. 28 червня 1997 року в Лас-Вегасі відбувся один із найскандальніших поєдинків в історії боксу. Матч-реванш між Тайсоном і Холіфілдом завершився дискваліфікацією залізного Майка у третьому раунді за укус суперника за вухо. Через 12 років у програмі «Опри Вінфрі» Тайсон публічно попросить вибачення у Холіфілда за свою витівку. Щиро зичу, щоб вам за ваші витівки не доводилось перепрошувати. А на сьогодні це все про важливі, цікаві, резонансні новини зі світу спорту за цей тиждень. Дивіться вже наступного понеділка. Це був 12-й гравець. На 12-му я Роман Вербич. Не забувайте, життя – це не тільки боротьба, а й інші види спорту. Побачимось!